Це будинок по вулиці Мірющенка, 32 у Рівному. За останній тиждень сюди вдруге приїжджає виконавча служба, аби виселити усіх, хто тут живе. Цього разу приїхали вже з міліцією. Підтримка правоохоронців, кажуть, потрібна більше психологічно, бо проти цього виселення не тільки власники будинку, а й сусіди. До того ж, виконавці додають, 22 травня вони вже приходили, і мешканці будинку підписались під тим, що за кілька днів будинок звільнять. Підписи виконавці також показують. Брався кредит чоловіком в Приватбанку, і на даний момент є виконавчий документ, який не скасований, не оскаржений, тобто немає ніяких законних підстав не проводити виселення. Він взяв кредит і його не гасить. Його не гасить, і банк звернувся. Люди, яких виселяють, кажуть, вони не до кінця зрозуміли, що підписували, а ще бідкаються на шалену інфляцію. Кредит у 25 тисяч доларів на відбудову згорілої хати брали ще у 2007-му, коли долар був удвічі дешевшим, ніж зараз. Потім піднялася процентна ставка в банку і почали воювати. Тобто почали судитися. Дитину не мали змоги приписати, тому що не було будинкової книжки на руках, будинкова книжка в банку. І зараз таке почалося, що мають виселяти, нам немає куди йти. Представники банку, які теж приїхали на виселення, від будь-яких коментарів відмовились. На захист родини приїхав депутат Рівнаради Анатолій Чугоєвець. Є от акт обстеження. Наша міська служба у справах дітей неповнолітніх провела акти обстеження. Всі, хто тут проживає, підписи сусідів, все є. І наша служба звернулася в виконавчу службу. У зв'язку з цим просимо при вчиненні виконавчих дій взяти до уваги, що в будинку проживає малолітня дитина. Не вчиняти будь-яких правочинів щодо цього будинку без попереднього дозволу органів опіки та піклування. У виконавців на це своя відповідь. Якщо хтось не знає, не має юридичної освіти, не знає, що таке правочин. Правочин – це укладення договору, тобто договору продажу, найму, здачу в оренду даного будинку. Однак депутата така аргументація виселення не влаштовує, і він стоїть на своєму. Виганяти родину з малолітньою дитиною на вулицю, каже, злочин. Я сказав, я беру на себе відповідальність, якийсь ми тут стану, ви туди не зайдете. Я беру відповідальність. За невиконання офіційно. За невиконання судового рішення. Так, за невиконання судового рішення я буду стояти тут. Ви пояснення, що ви Виходіть зі мною туди в парк Іліона, заберіть землю, яку захопив державу. Виходіть зі мною, я з вами ходити не збираюсь нікуди. Ви не та людина, що я буду ходити за вами. У підсумку родину Наумчуків виконавці таки не виселили. Однак наступний візит пообіцяли 3 червня. Окрім того, депутат Анатолій Чугоєвець клопотатиме, щоб наступного разу був представник органів опіки. А ще шукатиме юристів, які могли б ще раз переглянути справу і, можливо, придумати, як вирішити непросту з юридичної точки зору ситуацію. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».